Нехай хрещення Господнє в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, добром і щастям вас засіє, водицею окропить та любов'ю і подарує всім міцне здоров'я. Вітаємо вас із хрещенням Христовим! З вечерею усіх смачною, з йорданською водою святою, щоб Ісус, що хрестився, завжди в потребі заступився за весь наш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхали з бажані, Христос хрестився в Йордані, щоб весь Тернопіль звеселився, Христос охрестився. Христос рождається, дорогі тернополяни! Сьогодні в нас зібрало тут одне із головних християнських свят – Богоявлення Господнє, або ж Водохреще. Воно завершує цикл різдвяних свят, під час яких світло Вифлеємської зірки засяяло в наших серцях, наповнило їх миром і любов'ю, радістю і щастям. На різдвяні свята від хати до хати веселим товариством йшли колядувати. Щадрували дзвінко, щоб край звеселився. Радіє Тернопіль, Христос народився. Тож для вас колядує архієпархіальне тріо «Глорія». Чути дзвіно. Слава Вовишній Богу, і ми всім на землі.
Слава Вовышний Богу, слава Вовышний Богу, и мир всем на земле. Ангел с неба пастырем все являет, и веселу цю новину свищает. Слава Вовышний Богу, слава Вовышний Богу, и мир всем на земле. Слава Вовышний Богу, слава Вовышний Богу, и мир всем на земле. Наповнюється. Сьогодні людські гріхи йорданськими водами омиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Свята Церква силою соборної молитви щороку освячує водну стихію, повертаючи їй первинну чистоту. Занурені тричі хрест нагадує нам самого Спасителя, що увійшов у води йорданські. Тож запрошуємо високопреосвящених владик здійснити чин освячення води. Свято
прийшов ти на ріку Христе Царю, і зробив речі свіжі і прийняти решення свої. Oh.
слухаємо свято Євангеліє. Святого Євангелія читання. Слава Господи, слава Богу. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». Слава тобі, Господи, слава тобі. В мирі, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб освятились водиці силою, діянням і приходом Святого Духа. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб була їм дарована благодать, спасіння, благословення Йорданове силою і діянням і приходом Святого Духа. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб сатана був скоро під ноги повержений і всякий намір його спрямований проти нас знищений. Господу, помолимось. Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу та спокуси ворожої, і щоб учинив нас достойними обіцяних благ. Господу, помолимось. Щоб через ходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності. Господу, помолимось. Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське і освятив водиці. Господу, помолимось. Щоб вода ця, дар освячення і визволення від гріхів, стало на зцілення душі і тіла та всяку особливу користь. Господу, помолимось. Щоб вода ця привела до життя вічного. Господу, помолимось. Щоб стала вона на відгнання всякої напасті ворогів видимих і невидимих. Господу, помолимось. Щоб стала вода на очищення душі тіл всіх, що з віри черпає і споживає воду цю. Господу, помолимось. Води цієї невидимим явлення Святого Духа сподобитися нам, сповнитися освячення. Господу, помолимось. Щоб Господь Бог показав нас синам і спадкоємцями царства свого через споживання цієї води укроплення нею. Господу, помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу, помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй.
пречисту, преблагословенну, славну владычицу нашу Богородицу, і без надію молив за всіма святими, помянувши самі себе, і один одного, і все життя наше, Христу Богу віддаймо. Слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині пусть час і на віки вічні. Славимо Тебе, Владико, Чоловіку Любче, Вседержитю споконвічний Царю. Славимо Тебе, Создати і створити Вселенної, славимо Тебе без батька і матері, і без матері і Отця Сущого. Бо в попереднім празднику ми бачили Тебе дитятком, а теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явлено нашого Бога. Бо нині настав для нас святковий час, і хори святих збираються з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині не західне сонце засяяло, і світу промінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням. Нині промені зорі осяйним блиском вселенною оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєї воли рук полагається вісвосу творіння. Нині пророк і претеча до владики приступає, але стримкінням стої бачивши Бога над сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все сотворіння таїнством течем наповнюється. Нині людські гріхи йорданськими водами вмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє над нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодість. Нині вивезлися давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині від тьми визволися світлом, богорозумінням опромінюємось. Нині морок світу знищується явління Бога нашого. Нині горішне з долішнім святкує й висоти, низами разом розмовляють. Нині священне вельми полосне торжество, правірних радується нині, знищується оман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владико до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господню немає кінця. Нині земля і море стали пізучасниками радості світу, і світ веселості наповнився. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води, і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив і входить у нього. Йордан повернувся назад і побачив Духа Святого у виді голуба, який сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий стає видимим творцю, воплочену владику вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудуючи світлом і світла, істинним Богом, істинно Бога, що приходить. Бачивши владичний праздник, нині в Йордані його замощу, потопив в Йордані саму смерть для переступу і жало спокуси, і адів свою сподрав світові спасенних
хрещенням, тому я грішний і недостойний слуга твій. Превеличності чудес твоїх оповідаючи, прийняти страхом, кличу, благаю до тебе. Бо тобі, Боже наш, слава тобі. Великий ти, Господи, і дивні діла твої нема, ні одного такого слова, що задовільнило співало чудеса твої. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, нема ні одного такого слова, що задовільнило співало чудеса твої. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Сам чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження святого твого духа і освяти воду цю. Тобі, Боже наш, слава тобі. Сам чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження святого твого духа і освяти воду цю. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вітає благодать спасіння, благословення Йорданові, чиніше нам нетління, даром освячення, розріщення ріки, зцілення недуг павною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються малино освячення, душі тіл на лікування від терпінь, на освячення душі тіл на лікування від терпінь, на освячення домів всяку особливу потребу, бо ти, бо наш, що водою духу обнови постаріло, відріха нашу природу. Ти, бо наш, що за мною водою потопив гнів. Ти, бо наш, що через Моїсея море моє звелив з фараонового рабства, рід єврейський. Бо ти, бо наш, що пробив скелю пустині, і потекли вони, і потоки наводнилися, і напоїв справних людей своїх. Ти, бо наш, що заїні водою вогнем, визволив Ізраїля від омани Ваалової. Самі нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Самі нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Самі нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. І подай усім, що доторкаються і причащаються, помазуйте цією водою освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси Боже, Богом бережи народ наш, і захорони його під покровом своїм, мир і даруй йому все, що просить на спасіння життя вічне, щоб з тихими людськими ангелами, видими і невидими, славилось своє пресвяте ім'я Отцем і Сином, Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Вере всі Духові Твоєму. Голови вашим клонімо перед Господом. Прихили, Господи, гуко Твоє, і вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані, освятив води,
і благослови всіх нас, що зігнувши свою шию, виявляють підкорення тобі, і сподоби нас сповнитися твого свячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо ти освячення наше, і тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, і безначальним твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і Животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Апостолів і всіх святих мучеників нашої землі, да спасет і просвітит нас, бо він благий чоловіку любець. Ми всі владики щиро вітаємо вас в цей день Богоявлення. Це в день, коли Ісус Христос пішов на ріку Йордан і хрестився від Йоанна. Син хрестився. Дух Святий злітав над ними у виді голуба. А голос Отця Небесного було чути, це мій син возлюблений. Над рікою тою було чути грізний голос великого пророка Івана Хрестителя, про якого Ісус Христос сказав: на правду, кажу вам, не було більшого чоловіка, який родився від жінки, як Іван Хреститель. Іван взивав до покаяння, покайтеся. І той голос Івана Хрестителя звучить і сьогодні в наших вухах і звучить до нашого серця. Зробив сумління іспит своєї совісті. Якщо щось маємо, відчуваємо на нашій душі, поєднаємося з Богом, бо Бог чекає на нас. Він любить нас. Чи чуємо? Господь любить нас. Цей день ще раз вас вітаю. Бажаю вам здоров'я,
успіхів праці, Божого благословення, миру, спокою в родинах. Бажаю благословення для вас, для ваших дітей і всього українського народу. Нехай Господь Бог всім нам тут присутнім, представникам нашої української влади, вашим дітям, родинам, внукам і всьому українському народу, нехай Господь Бог сотворить многі і благі літа. Священство, ваше Преосвященство, всечесні отці, шановна влада, дорогі тернополяни. Сьогодні одне з найвеличніших і, напевно, що з найбільш улюблених нашим народом свят. Адже хрещення Господнє – це день, коли Господь і Спаситель наш Ісус Христос вийшов на проповідь, явився людям для того, щоб привести всіх людей до спасіння. Саме в цей день почалася його проповідь і заклик до покаяння, до вічного життя і до боротьби з гріхом заради того, щоб досягнути Царства Небесного. Нехай для кожного з нас оце свято теж стане стимулом змінити своє життя, відкинути гріх, стати добрим християнином. Нехай оця вода, яку сьогодні ми освятили, стане кожному на зцілення від всяких тілесних і душевних хвороб, на благословення Боже та на здійснення Божої благодаті в житті кожного з нас. І нехай благословення Боже та ця радість йорданська завжди перебуває з нами. Христос хрещається! Ваше високе Преосвященство, всечесні отці, дорогі представники влади, возлюблені у Христі брати і сестри, сьогодні світлий день, де нашою українською традицією ми освячуємо водне єство. Спаситель, прийшовши з волі Отця Небесної великої любові для всього людства, явив велику силу для нас, християн, які слідуємо за Христом Спасителем. Явилася і водна природа, бо згадуючи старозавітній час, коли людство, спотворюючись гріховними своїми узами, було знищено у потопі всесвітньому. Але у хрещенні Господньому, де чесний і славний пророк і хреститель Господній Іоанн, про якого було сказано, що голос волаючого пустелі чут, рівняйте стежки Господеві. Рівняючи стежки нашого серця, ми приймаємо Спасителя у наших добрих ділах. Чи нехай милості Отця Небесного, Сина і Духа Святого переповнюють кожного з нас, що ми були в мирі бережені і чистоті збереглися для ради нашого спасіння. Христос хрестився в Йордані. Нова радість. Oh,
Христос хрещається. Сьогодні ми всі з вами разом, так само, як і всі християни східного обряду, святкуємо величне свято водохреща, або яке називають ще Богоявлення чи Йордан. Це є одним з найбільших завершальних трьох свят, які завершують новорічний різдвяний цикл. Традиційно у нашому місті, яке відомо своєю величною водоймою, Тернопільським ставом, багато тернополян пірнають у поломки, ходять до богослужінь, освячують воду. Тому що йорданська вода має цілющі особливі цінності. Саме тому сьогодні ми черговий рік поспіль освятили воду на Тернопільському водозаборі для того, щоб в кожній тернопільській домівці текла цілюща вода. Нехай ця вода змиє весь негатив, всі хвороби, всі негаразди. Нехай ця вода принесе в кожну тернопільську домівку добро, злагоду, благополуччя, Боже благословіння. В ці дні традиційно християни, вітаючи один одного, бажають всім зцілення і здоров'я від йорданської води. Сьогодні ми разом з вами тут великою родиною, єдиною великою громадою святкуємо це свято. Нехай же цей добрий настрій дасть всім нам здоров'я, наснаги, на добрі діла, на цілий рік. Христос хрещається. Христос хрещається. Високопресвященні владики, всечесні отці, шановні тернополяни, в цей день ми співали «Нині вода йорданська, гріхи людські змиває, нині вода йорданська, двері до раю відчиняє». Тому нехай в цей світлий день, коли Христос явився нам разом з Духом Святим, ми всі задумаємося над тим, який буде наш наступний рік, з чим ми з ним війдемо. Я хочу побажати усій українській громаді, усій українській родині від себе, від імені голови обласної державної адміністрації Ковтяна Валентина Антоновича, здоров'я, успіхів, Божого благословення. Нехай святкування, яке ми сьогодні разом з вами маємо, дасть нам можливість наступний рік війти чистими, війти без грішними, війти такими, які будуть працювати на добро нашої держави. Христос хрещається! Дозвольте всіх привітати з величним християнським святом Водохрещі. Це третє завершальне свято циклу різдвяних свят, і це свято завершує прекрасний період святковий в нашому житті. Я хочу сказати, що з хрещення Господнього Ісус розпочав проповідування євангельських істин. З хрещення Господнього через процедуру водохреща започатковане одне з найбільших таїнств християнських. І з того людина після водохрещення немов наново народжується. Я хочу побажати, щоб ця йорданська вода, яка сьогодні лине по всій Україні, принесла в кожну українську родину віру, надію, любов. Щоб забрала зневіру і неспокій. Щоб дарувала нашій країні добру долю, добрі літа. І хочу побажати, щоб в кожну українську родину прийшли щастя, здоров'я і добробут. Святом вас! Христос хрещається! У селищі міського типу Товста Заліщицького району відбулася подія, якої тамтешні жителі чекали майже рік – освячення купелі святого Івана Хрестителя. Освятити купіль до Товстого прибули чимало священиків, а також преосвящений владика Дмитро Георак, єпископ Бучацький Української греко-католицької церкви. Спочатку у церкві святого архістратига Михаїла відправили святу літургію, після закінчення якої отці подякували усім, хто долучився до створення купелі. Хочу ще подякувати роботодавцям, які спорудили ту капличку і статуї з тих осіб, ту купіль. Я зараз нас її освячувати, і там будемо сипати воду йорданську. Звичайно, цих людей було багато, десятки, можливо, сотні тих людей. Кожен дав якусь свою лепту, скільки міг. Зрештою, не важливо, скільки важливо, що було це від щирого серця. І кожен, хто не тільки спосіб матеріальним чи фінансовим допоміг будувати цю купіль, але також навіть і молитвою своєю, чи добрим словом, теж є учасником того будівництва.
Потім представники духовенства та парафіяни процесійною ходою пройшли до новозведеної купелі, освятили її та воду в ній. Тут, в цьому місці, щороку буде Дух Святий сходити на ці води і буде освячувати їх. Водянська не є святою водою. Святим таким може бути особа. Вода є освяченою. Але ця вода допомагає нам, якщо ми з вірою приймаємо, не тільки, знаєте, від хвороб тілесних, допомагає нам в боротьбі з гріхом. А це є найбільша хвороба – гріх. Це навіть хвороба, це узалежнення таке, від якого ми самі позбавитися не можемо. І тому є святі таїнства, є сповіді, причасті, є Євхаристія, є різні речі, молитви. Але вода свячена Йорданська – це також є один з потужних засобів боротьби з нашими немочами, з нашими гріхами. Тому всім, щоб тут ми залишали свої гріхи, не тільки в сповідях, але і в цьому місці, вважається святою водою, свяченою водою, і щоб вона нам була на здоров'я, як сказано в цьому було в цій молитві, на здоров'я і душам, і тілам. Щоб ви всі щедро благословить. Ну і будьмо тими, хто свідчить світові своїм хрещенням Христа, нашого Господа. Але це є наше найвище завдання в цьому світі – свідчити іншим Христа. Ми маємо на це право і маємо на це можливість, бо ми є охрещені не Пресвятої Троїці. Тому хай Господь через кожного з нас виявиться найповніше і зробить все те, що Він хоче зробити через кожного з нас. Христос хрещається і до цілого Йордану. Щасливих свят. Жителі Товстого розповідають, раніше на місці купелі було просте джерельце, де також освячували воду. Пані Броніславі 84 роки. Живе неподалік від купелі, тож жінка добре пам'ятає, як виглядало це місце багато років тому. Ви пам'ятаєте, напевно, яким було джерельце дуже багато років тому? Пригадуєте, яким воно було? Чому не? Ну, він занедбаним. Ніхто не дбав, бо сварилися, я працювала на роботі, то кожного понеділка, коли пішла в церкву, то кожного понеділка мала молебен від наших представників. Ні, що зробимо? Дякувати Богу, що ми з цього дочекали, що ми маємо таку нагоду, вільні ми, що ми всюди можемо собі піти і все собі зробити. Вдячні отцям, що приїжджали і так гарно відправили. Подія особливо тим, що все, що ми зробили, вже буде реально на століття, думаючи, для майбутніх поколінь, це раз. По-друге, люди проявили таку волю, от виявили, зібрали кошти, працювали. Хто фізично, хто кошти назбирав, ці люди дуже багато. Великий вклад, ну, з Божою допомогою ми це сотворили. У нас люди всі побожні, так що вони будуть підтримувати чистоту і порядок. Якщо в людини буде чистота духа, то буде чиститься джерело. Якщо ми будемо нечистити, не буде чиститься джерело. Довго чекали і збирались довго, тому що це не один час, а треба довше, щоб люди змогли зібрати і кошти, і все, і побудувати таке. Оце у нас дуже прекрасно. Де вже ми і в Зарваниці були, де то його. Ну, а тут саме, мені здається, саме краще. Мені дуже сподобалася ця каплічка. Мені сподобалось те, що тут гарно зробили, і хочу подякувати тим людям, що робили цю каплічку. Буду кожен день приходити. Бо я не тут, а майже живу. Вона мені сподобалася. Дуже приємно на душі, що ми, що так сталося, що ми зробили таку капличку, що ми такі є купель, що це саме сталося в нашому місті. Так як я жителька тут виросла і живу, я дуже рада тому, що так сталося. І це буде пам'ятка моїм внукам, які стоять мене, моїм дітям, внукам. Най Бог благословляє всіх нас і най нам дає здоров'я, щоб ми ще довго-довго ходили сюди по водичку. Велика подія в нашому селищі. І тут багато прилучилося, особливо вулиця Шевченка. Кожний житель Товстого нашого селища приклався до цієї справи. Хто фізично, хто якимись коштами, хто молитвою. А молитвою то взагалі. У нас є отака на вулиці бабка старенька, вона має 87 років, і вона приходить, кожну пенсію набере і пожертвує на капличку. Вона з нами замітала, вона з нами травичку садила, вона все з нами робила. Так що кожна людина, приклалася кожна людина.
І ми всім дякуємо кожній людині. Нам Бог дає здоров'я і сили, і щоб ми це далі підтримали. Бо в нас є так, що ми збудувати збудуємо, але його треба ще підтримувати, щоб ми мали силу і щоб наші діти нас теж розуміли і підтримували цю справу нашу добру. Я тут живу, тут сусідня моя хата. А от так у нас фотографуйте чи трохи. І ти будеш постійно сюди приходити набирати водички? Так, мені тут подобається. Я дуже рада, і дякую Господові Богу, що він такі роки мої допоміг мені видіти і церкві наші 100 років, і цю капличку, і тим людям, які тут працювали, я дякую за все. А якою була тут то джерельця до того? Таке просте, просто скалі текло води, але ми ходили. Дуже файно зробили, що Богу дякувати, що відправили, що зробили, що дуже файно. Ця капличка дуже гарна, коли вона була, то вона була така простенька, але тепер тут зробили, тут ще має бути матінка Божа, знаєте, там має текти вода, а вночі тут так гарно. Я буду кожного року сюди приходити, святити воду і набирати своїм друзям. Ти вже сьогодні освяченої водички набрав? Набрав. Мені тут сподобалось, що цю каплешку освятили і сподобався і Ісус. Ми нині прислали, принесли сюди воду, рушники вишиті. Ми сюди ходимо по воду весь час. Тут ми освячимо, але тут була така труба пущена і водичку, так ми все тут постійно тут освячували. Тепер дуже для нас ця радість велика, що змогли таке зробити. Чи подобається вам та купіль, яку зробили зараз? Так, дуже подобається, дуже прекрасно. Там вже матінка Божа, матінка, ще не встигли. То і так за рік таке зробити. Але люди зійшлися, люди скинули все, що треба, і що треба було, то давали. І дякувати Богу, з Божою допомогою. Це зробили. А я приїхала до своїх дітей у гості. Мені ще дуже сподобало. Я дуже рада, що таке зробили. І також давали все. І все дуже сподобалось. Чи бачили десь такі гарні каплички? Ні, ніде не бачила. Ту першу таку. У нас в селі є, але зовсім не таке. Водичку вже набрали? Набрали. Парафіяни церкви святого архістратига Михаїла, які цьогоріч виповнюється 100 років, задоволені тим, що тепер мають таку чудову місцину, біля якої хочеться проводити час. Радий цій події і парох церкви Ігор Леськів. Для нас особлива сьогоднішня ця велика подія відкриття куполі, бо це така духовна велика твердиня для наших християн. Людина в суеті цього світу, вона має можливість прийти до тої куполі, задуматися над життям, яке воно є, куди їй йти, куди їй прямувати цією дорогою, чи вона властиво і правдивою дорогою йде. Отже, і вона, ми на цю куплі чекали дуже довго, думки були, але дякувати Богу, що були такі, знайшлися відповідальні, гарні люди, які взяли на себе цю велику таку роботу і зуміли організувати всього навіть десь від весни, за півроку до кінця цього року вже куплі була сповжена. І маємо надію, що тут йдемо і надалі будуть люди зцілюватися, особливо духовно, будуть зцілюватися свої духовні рани і ставати на ту дорогу правди. Задуматися, що Бог дає життя, і навіщо життя дає людині. І людина, відповідно, буде ставати чим раз кращою, благословенною, і життя взагалі буде набирати більше духовних сил. Збудувати у селищі купіль задумали давно, та обговорювати роботу почали навесні минулого року, розповідає автор проєкту купелі, житель селища міського типу Товсте Іван Гудима. Я взагалі-то художник, але займаюся архітектурою, і скульптурою і всім, що потрібно для роботи. А чому такий задум? Тому що луговина така, бачите, яка, і звідти вітри дують західні, північно-західні. І вирішили зробити такої конструкції чи форми архітектурної каплицю, щоб її перекривали вітер. І в той же час всі атрибути канонічні зберегли. На кожне йорданське свято, думаю, як можна зробити так, щоб було всім зручно і в той же час красиво там і функціонально, щоб було. Дуже важливо, коли вода витікає ліжками і ніхто не пхає десь там чисто гігієнічно, санітарно і так далі. І от задум виношу дуже довго, аж
цього року. Ми його зробили в наявності, і я думаю, що так чую відгуки, що подобається людям. Нам теж приємно. Колись у нас було, розробляли проект теж на одну із водохрещ. Ми її не реалізували, але там було інше, там ландшафт був інший, вода з-під берега била, там рельєф інший був, а тут ще інший. І так ми підходили до того, як нам краще використати той ландшафт, і воду, і всі інші, кажуть, моменти такі архітектурні. Головина була, ми зробили такі тераси свого роду, для того, щоб було, ну, щоб були всі, які присутні на відправі, щоб вони були причетні до того, мається на увазі безпосередньо біля цього. А то стояли завжди тут на дорозі, хоча і сьогодні стояли, але дуже людей багато було, так що можна це зрозуміти. А так ми використали весь ландшафт, який можна було. Фактично почали такі земляні роботи, напевно, десь на початку травня. І доки вони тривали? Дотепер. Можна сказати, до вчора. Ми вчора молитви ще чіпали останній момент вечором. Преосвященний владика Дмитро Григорак, єпископ Бучицький, зауважує, купіль у селищі Товсте – одна із найкращих, які йому доводилось бачити не лише в Україні, а й за її межами. Сьогодні подія найгірша – це те, що все ж таки на вечір'я Богоявління, і ми сьогодні правили в церкві в Товстому вечірню з дорогою Василі Великого. І потім процесійно вийшли сюди, на це місце, до речі, дуже гарно оздоблене, цю купіль. До речі, я був тут року тому назад, але це навіть таке було місце не з найкращих містечків Товстому. Зараз це дійсно, я вважаю, що можна прикрасити це містечко. І так зараз був я на одних таких купілях на Заході, і воно досить таке, так, рівень європейський. Гарно, люди живуть зі смаком. Воно річ коштовна, не є з дешевих, але зроблено так гарно і вважається на славу Божу. Це вже буде на покоління нашим праправнукам буде. Отож, люди радіють, що купіль стала новою окрасою селища Товсте.